Демонтаж незаконних МАФів у Дніпропетровську триває. Пішохідну зону у п'ятницю звільняли на проспекті Кірова 1/9. Споруда площею 60 квадратних метрів з'явилася тиждень тому, але її вже прибирають. Разом із іншими кіосками вона перекривала більшу частину тротуару. Від такого засилля МАФів внизу проспекту потерпали і пішоходи, і водії. На даний момент тут стоїть цей неізвісний об'єкт. Потом возле остановочного комплекса стоит два небольших ларька, которые опять же пытаются договориться о том, что эти ларьки там, кому-то принадлежат. Несмотря ни на что, они точно так же будут снесены. И за углом там в арочке спрятался еще один объект, который отсюда не виден. Он поставлен вообще с вот, просто немыслимыми нормами нарушения. Он просто на въезде, на дороге в арке стоит. Проте з'ясувалося, що кіоски саме за адресою проспект Кірова 1/9 комунальні і належать підприємству «Транспортна інфраструктура». Та навіть незважаючи на документи, що надало керівництво КП про законність МАФів та ухвалу суду про призупинення демонтажу, пан Терентьєв роботу не зупинив. Про це нам повідомив, власне, керівник транспортної інфраструктури Володимир Вороний. Показавши йому документ, рішення, полком 1777, где именно четко написано, что данный киоск находится на балансе, закреплен по адресу Кирова 1/9. Он проигнорировал данное событие и производил данный демонтаж. В данный момент киоски демонтированы и увезены в неизвестном направлении. На сегодняшний день уже вызвана оперативная группа милиции, зафиксирован факт кражи. Раз. Второе. Будем обращаться